До чого готуватись українському бізнесу у 2024 році – дивіться у цьому відео. Перехід у хмари. Хмарні сервіси допомогли українським компаніям продовжувати працювати в умовах нестабільності. Ми в «Київстар» підрахували, що з початку повномасштабної війни попит на хмари збільшився у 7 разів. В наших реаліях вкрай важливо переносити всі потужності, IT-інфраструктуру та сервери у хмару, щоб уберегти, тому попит зростатиме. Аналіз даних – must-have. Аналітика даних – ледь не головний інструмент для зростання бізнесу зараз. За останні роки різко зросла кількість компаній, які приймають рішення на основі великих даних. І це не дивно, адже дані про ваших клієнтів, про ваш продукт, конкурентів – безцінні. Їх варто збирати, аналізувати, отримувати корисні інсайти для свого бізнесу. Гіперперсоналізація. Завдяки великим даним та штучному інтелекту компанії надаватимуть своїм клієнтам індивідуально підібраний контент та рекомендації. Скільки у вас цільових аудиторій, стільки й має бути видів контенту по категоріях, навіть якщо продукт один. Більш того, персоналізований контент клієнти мають отримувати найрелевантнішим для них каналом і у тому форматі, який відгукнеться їм найбільше. Через чат-боти, інтерактивний контент у віртуальній чи доповненій реальності, імейл, смс, відео, подкасти тощо. Клієнтський досвід. Клієнт на першому місці. У 2024 році маємо дбати про його досвід на всіх можливих етапах взаємодії з вашою компанією, вашим продуктом чи послугою. У наступному році штучний інтелект вплине на якість обслуговування клієнтів та зробить чергову революцію в їхньому обслуговуванні. Персоналізована взаємодія, рекомендації продуктів та ефективне розв'язання проблем. Офлайн набирає обертів. Намагайтесь спілкуватися з клієнтами офлайн. Все більше з'являється бізнес-івентів та конференцій, де ви можете поспілкуватися з вашою аудиторією та партнерами. Люди скучили за офлайном і надають перевагу йому. Це підтверджують результати опитування, яке ми в «Київстар» проводили серед українських підприємців. Понад 26% респондентів назвали переважним каналом залучення нових клієнтів у 2023 році участь в офлайн-заходах. Цей показник стоїть попереду таких каналів, як SMM, інфлюенс-маркетинг та платні канали просування типу Google чи Facebook. Соціальна відповідальність бізнесу – одна з базових вимог сьогодні. Ми маємо створювати та підтримувати важливі ініціативи, допомагати тим, хто цього потребує, особливо зараз, у складні воєнні часи. Наприклад, зараз вся наша увага спрямована на проект для розмінування країни «Нам тут жити». Спільну ініціативу з фондом компетентної допомоги «Повернись живим». Долучайтесь і ви за QR-кодом, який бачите на екрані. І до зустрічі в наступних відео «Як це працює».